Доброго ранку, з вами Наталія Гоман і черговий випуск ранкових новин на ЮА Чернігів. Заробітної плати за вересень чекають майже 300 працівників Ніжинської районної лікарні. За словами головного лікаря Юрія Солодька, двомісячна затримка виникла через те, що фінансується лікарня за рахунок медичної субвенції із державного бюджету. Вона ж покриває зарплатню на 9 місяців. І от на 19-й рік фонд оплати заробітної плати, він був не забезпечений, точніше не був, а є, не забезпечений на 3 місяці. Тобто на жовтень, листопади, грудень у нас взагалі фонду заробітної плати нуль. У першій половині року ми більш-менш забезпечили своєчасну виплату, а коли почались літні місяці і медичні працівники пішли в відпустки, а коли людина йде в відпустку, ми повинні, крім зарплати, виплати ще відпускні, і плюс ще в розмірі посадового окладу так звану матеріальну допомогу на оздоровлення медичним працівникам. І тоді почала оця лавиною наростати оця заборгованість. Ми на минулому тижні закрили серпень місяць, десь до кінця цього тижня повинні виплатити аванс за вересень місяць. Ну і, в принципі, ми ще маємо змогу виплатити при надходженні чергової медичної субвенції заробітну плату за вересень. Жовтень, листопад і грудень фондом оплати праці не забезпечені. Скільки районних лікарень області опинилися в такій ситуації та які збираються виправляти, дивіться у наступних випусках новин. Віра Карцан – найпівнічніша жителька України. Її хата стоїть на краю села Грим'яч Новгород-Сіверського району. Хазяйнує в ній разом із двома кішками, яких назвала на честь онучок. Донька живе за 3 кілометри в іншій державі – Росії. Через тиждень Вірі Карцан виповниться 80. Як живе господиня найпівнічнішої хати, розкаже Тетяна Лось. То там він покрашений забор, то там бабушка вмерла, а діточки в Москві. Приїдуть сюди дочка, повикрашують, там покрасили кругом бур'ян, а от усі хаточки пусті. Ось то, нема нікого вже. Віра Карцан веде найближчою до північного кордону України вулицею Грим'яча. Каже, крім неї тут, на Заріччі, ще живе подружжя. Так було тут 10 хат, а це вже всі папа мерли, таке сталося дві, я до тієї Сулімі. Будинок жінки останні жили перед кордоном з Росією. Від її обійстя до стовпчиків з колючим дротом 200 метрів. Згадує, як робили лінію розмежування. Бачу, трактор працює, ковшом тут тягає щось. Так. Я підходжу, такий маленький чоловічок трактором. От копав, от до сих пор докопав, де як міше. А там стала вода. Вода, і він не став більше копати. І хотіли щирити траншею через весь луг. А люди ще не розрішили. Чого? А того, що скоту нікуди не йде ходити, тільки тут скот ходить. О, бачите, що тут? О, а тут ще стовбики вон понаділи. О, сюди мені ніяк не пройти, то я пройду в ті дерівці, і там вон до хати, от там дочечка моя живе. Донька Віри Карцан живе в Росії. До неї за 3 кілометри, якщо навпростець лугом, каже жінка. Як народився онук, пішки ходила в гості. Тоді ще не було цього дрота. А це вже на драті його, на плутолі його, що робиться. Разве можна таке? А скільки діточки мої миленькі, отмолочили людей. А зараз ще війною тут. Ось жилися дітки. Зараз донька до жінки приїздить рідко. Куди ти пішла, Альона? Альонка, іди сюди. Кішки Оленка та Тетянка – єдина компанія та господарство Віри Карцан. Назвала їх так на честь своїх онучок. Корока-мурока, виноград був, Танюшка. Іди, Наталя, іди в хату, Танька. В хаті на стіні фотографії дітей. Це синочок і дочечка. Надя і Саша. Надя у 4-му класі була, а Саша у 1-му. Сфотографувалися у школі. В цій хаті жінка живе з 60-го року минулого століття. Сюди прийшла заміж. Каже, зараз в будинку нічого не ремонтує, бо тут він нікому не потрібен. Нічого не буду робити. Нічого, Танечка, ні крошу, нічого не роблю. Ось що. Я так протаплю, сьогодні ввечері теж протаплю. Вчора печку топила. Хочу на печку полізу.
парюсь. Не бачив ремонту і цей колодязь, каже Віра Карцан. Єдиний на увесь куток. Ось, подіймаюся, якщо там взорветься совсем, ось, отак катаю. Туди хорошо, ладно. А тут я не достатньо. На зиму Віра Карцан переїде до невістки на вулицю ближчу до центру села. Каже, самі у сніг та мороз стало важко. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Будьте з нами, дізнавайтесь про новини від Суспільного. Наступний випуск о 8:30. Побачимось.